день сябры, я Олесь Біляцкий, старшиня правооборонного центра «Весна». Зараз нахожуся на встрече по человечному вымерению в Варшаве. И находящийся тут, где собрались шматликие представники неурадовых организаций из краин ОБСЕ, меня не отпускает, конечно, думка про лёс нашего зняволенного громадского активиста Змитра Палієнкі. Вот литерально на днях стало ведомо, что суд над Змитром Палієнкам будет закрыты. Суд почнется 25 вересня, и, конечно же, это абурально, потому что порушаются егоные правы на открытое судовое разбирательство. Фактично то, что будет отбываться в этом суде, мы ведать про это ничего не будем, и есть полная подстава лишить его политичным зняволенным. Треба сказать, что обвинувачені супроти Змитра Палієнкі мають абсурдний характер. Його обвинувачують у розпалюванні ворожості до міліції. Що це за така соціальна група міліція, супроти якої вживається, може вжитися цей артикул? Його обвинувачують у образі былого міністра внутрішніх справ Шуневича, який вже не міністр. І чому це з'являється кримінально відповідальність за це? І на мою думку, закрытый процесс отбывается тому, что вот обвинувачення, які висовуються супроти Змитра Палієнкі, мають явный політичний характер, і сам судовий процес не витримує ніякої критики. Свободу Змитру Палієнкі.